Пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, за добу не зафіксовано. Двічі рятувальники виїздили на перевірку після ворожих обстрілів. У місті Куп'янську ворожий снаряд потрапив на приватне подвір'я, пошкодивши будинок, паркан та лінію електропередач. А в місті Вовчанськ обстрілами пошкоджені два приватних будинки. В них пошкоджені дахи, вікна, стіни. Також зачепило і господарські споруди. Обійшлося без постраждалих і пожеж. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 299 вибухонебезпечних предметів.